Це за куточок у парку Чекмана, що у середмісті Хмельницького. Цьогоріч трирічний ведмідь на прізвисько Балу вперше впав у сплячку. За словами головного інженера комунального підприємства «Парки та сквери Хмельницького», на балансі якого знаходиться зоокуточок, клишоногий спить майже тиждень. Поки не було таких стабільних мінусових температур, медвідь міг там раз в два, в три дні там прокинутися, вийти на пару хвилин і зайти назад в берлогу. Зараз він вже спить. Він народився тут від медведя і медведиці, які в нас тут були, і він так і тут у нас знаходиться. Якщо ведмідь прокинеться, для нього підготували вдосталь харчів, додає чоловік. Проте сподіваються, що він спатиме усю зиму. Йому набагато шкідливіше, коли він просипається серед зими, його десь буде хтось, чи якісь звуки різкі, чи що, то тоді він починає нервувати і вести себе трохи не так. Два карпатських бурих ведмеді живуть у Хмельницькому реабілітаційному центрі для диких тварин, розповідає директор центру Сергій Пальохін. Ведмедиця на прізвисько Даша тут 2 роки, а ведмідь Пафнутій – 3. Вони – колишні циркові тварини, тому не звикли спати взимку. Вони не спали, тому що вони з малечі були, скажімо, не в природних умовах, а, скажімо, в іскусних і постійно в теплі. Тому вони не знали, що таке от лягати в спячку. Це тварини, які більше стосовані до дикої природи, вони лягали в спячку. Ну, з часом все одно їхній баланс починає нормалізовуватись. І я ж кажу, що от якщо буде все добре, то хлопчик у нас піде спати от на ці морози, сподіваємось, бо він вже зараз трошки такий вже в'ялий. Зараз нема нормальної зими. Тому медведі не лягають в спячку. Ну, жир вони набрали, як положено. За словами Сергія Пальохіна, для них стало несподіванкою, що 5-річна ведмедиця привела потопство взимку. Додає, ведмежат поки оглянути не можуть. Скільки ми не знаємо точно, по звукам, які там роздаються від неї, десь може 2 маленьких медвежатка народилася. Для маленьких, що зараз народилася, це трошки є загроза, бо ми знаємо, що зараз найближчий час наближаються дуже великі морози, що от теж, скажімо, переживаємо. То зараз будемо, скажімо так, якось думати, щоб найбільш утеплити її, щоб було тепло, щоб малече не погибло. Ветеринар Кирило Чумаков каже, те, що клишоногі не сплять взимку, не шкодить їхньому здоров'ю та пояснює, чому вони досі не заснули. В спячку лягають дикі тварини в дикій фауні, тоді для того, щоб, тому що зимою немає харчування. Вони харчуються багато восени, відкладають жир і тоді лягають в спячку, щоб зекономити енергію. Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.